Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділля Центру». Інформаційний підсумок середи, 29 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам день? Дивіться далі. 5 осколків видалили з тіла 11-річного жителя Ярмолинець Олексія Луцика, який разом із товаришем підірвалися в лісі на артилерійському снаряді часів Другої світової війни. Престижне серед альпіністів звання «Сніговий барс» мріє отримати Олександр Вермійчук з Нетішиня. До здійснення мрії йому залишилося 2 сходження. Фінальні зустрічі чемпіонату області з футболу серед команд юніорів відбуваються в Хмельницькому. 5 осколків видалили з тіла 11-річного жителя Ярмолинець Олексія Луцика. Про це розповів завідуючий хірургічним відділенням комунального некомерційного підприємства Ярмолинецька центральна районна лікарня Віктор Штогрін. Двоє шестикласників у лісі підірвалися на артилерійському снаряді часів Другої світової війни. Саме на цьому місці медики надавали допомогу 11-річному Олексію Луцику після вибуху 45-мм артилерійського снаряду. Місцеві жителі лісу, який межує з ярмолинцями, називають чорним. Євгенія Гуць розповідає, у ньому велика кількість боєприпасів часів Другої світової війни. Під час Великої вітчизняної війни тут були велике скупчення німецьких військ. І велика кількість була складів, коли німці відступали. Вони ж не захотіли залишати ці склади нашим військам. Вони ці склади підірвали. Дуже велика кількість боєприпасів залишилася на території лісу. Євгенія Гудзь вважає, боєприпаси викопали шукачі металу. Коли пішов пояс металу, оці шукачі металу почали ці боєприпаси з допомогою металопошукувачів почали викопувати ці снаряди. Олексій Луцик разом з однокласником пішли у Чорний ліс на пікнік. Там і знайшли боєприпаси, каже хлопець. Взяли бутерброди, взяли 2 літри води і пішли. Ми туди пішли, ми звернули з дороги і побачили ті снаряди, і біля них ще була якась лопатка. Чому боєприпаси здетонували, Олексій не пам'ятає. Після вибуху намагався зупинити кровотечу. Я в лісі скинув футболку, перемотав рани, в мене ще була там спортивна сумка і кофта. Я вдів його кофту, а своєю кофтою перемотав рани. І спортивною сумкою, і футболкою. Олександр Літвінов відтягнув товариша від місця вибуху. Сам отримав осколкове поранення у праву руку. За допомогою побіг до селища. Дорогою викликав карету швидкої та поліцію, пригадує Олександр. Знайшли той снаряд. Він взяв і мене знав щось таке, і подумав, що то якийсь маленький снаряд чи що. Потім відкрутила, там була така головка снаряда, він її відкрутив і стукнув. А в що стукнув? В інший снаряд. І воно рвануло. Від місця вибуху до найближчих помешкань у Ярмолинцях 2 кілометри. Олексія рятувальники несли на ношах. Медики доправили його до районної лікарні, розповідає завідуючий хірургічним відділенням Віктор Штогрін. Поступило 2 хлопці після отримання травм оскольчатого характеру. Один такий стан був задовільний, а другий був в стадії такої середньої важкості, тому що був у нього травматичний шок від багаточисельних поранень осколками. Нижні кінцівки, справа і зліва. Зробили первинну хірургічну обробку ран. По можливості дістав осколки, які були зверху. Віктор Штогрін каже, осколки несли загрозу життю пацієнта. Їх розмір 2,5 сантиметри. Під час зачистки місця вибуху рятувальники виявили 30 боєприпасів часів Другої світової війни. Було виявлено артилерійські снаряди от кількості 11 одиниць. І також потім після додаткового обстеження було виявлено, що підірвався саме артилерійський снаряд 45-мм бронебійний. Було додатково обстежено територію і також було ще виявлено боєприпаси різного калібру. З початку року ярмолинецькі рятувальники 10 разів виїжджали за викликом про виявлення боєприпасів. Знешкоджено 195 вибухонебезпечних предметів. У Чорний ліс з початку року виїжджали 3. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У Красилеві на лінійках з приводу закінчення навчального року не виступатимуть чиновники, повідомляє голова Красилівської міської ради Ніла Островська, яка підписала відповідне розпорядження, у якому йдеться, тривалість свята останнього дзвоника у місцевих шкільних закладах освіти не має перевищувати 30 хвилин. А депутатам міської та районної рад, представникам місцевої влади радять утриматися від відвідування шкіл під час свята останнього дзвоника, коли ті не супроводжують на свято своїх дітей.
А директорам шкіл громади заборонено надавати слово для виступу народним обранцям, представникам політичних партій та іншим особам, які не мають відношення до освітнього процесу. Престижне звання серед альпіністів «Сніговий барс» мріє отримати Олександр Веремійчук з Нетішина. У світі нараховується 628 володарів цього титулу. Щоб його отримати, потрібно здійснити сходження на 5 вершин семитисячників у горах на території пострадянського простору. Для досягнення мрії Олександру Веремійчуку не вистачає 2 вершин. Подробиці знає моя колега Леся Боровець. Пік Перемоги та Хантингрі в горах Тяньшань, пік Абу Алі або Леніна, пік Корженевської та пік Ісмаїла Сомані або ж комунізму в горах Паміру. Такі вершини семитисячники мають бути в арсеналі сходжень для отримання престижного в альпінізмі звання Сніжного барса. Про це розповідає альпініст з Нетішина Олександр Веремійчук. За його словами, йому ще треба здійснити сходження на 2 з них. Пік Побєди. Це вершина, вона якби і не саме найвища по висоті. Вона саме така коварна. І там по статистиці кожен другий там залишається. То Хантингрі зростає потім 7 тисяч 10 метрів. Вона така, якби, теж непроста вершина, але з по відношенню до Пік Побєди набагато складніший. Альпінізмом Олександр Веремійчук захопився 15 років тому після поїздки до Карпат. Перша серйозна вершина, на яку зробив сходження альпініст, це Ельбрус за вишки 5642 метра. Це було 12 років тому на Кавказі. Там я втратив своїх близьких товаришів, які пройшли 3 восьмитисячники, а на Ельбрусі залишилися там завжди. Тому не можна ніколи вершину недооцінювати. Після Альбрусу Олександр наважився на 2 вершину – Казбек у 5042 метра, що у Грузії. Туди він сам повів групу з 9 чоловік. На вершину піднялося 6. На висоті 3900 там був такий склад, що просто стояти було, втриматись було важко. Це таке, якби сходження було таке дуже яскраве, таке виражене, і за нами спостерігали там багато інших якби альпіністів. У 2015 році він разом з майстром спорту міжнародного класу Сніжним барсом Сергієм Бубликом з Сум сходили на пік Абу-Алі за вишки 7104 метра в Киргизстані. Альпіністів є таке правило, що потрібно піднятися на вершину до часу дня, принаймні на пік Каніна. Бо якщо ти не встигаєш, то треба вертатися назад, бо погода міняється. І так наші групи піднялися на двоє чоловік, в тому числі був і я, це моє таке було сходження. Перше на семитисячники дуже таке непросте і відповідальне. Минулого року альпініст разом з колегою з Луцька Денисом Пісконом здійснив сходження на пік Корженевської та пік Ісмаїла Сомані в Таджикистані, які входять у п'ятірку найвищих у пострадянських країнах. Після сходження повернулися на базу днем раніше, що врятувало їм життя. Нас з речами забрали і перевезли вже там до місця призначення. А наші колеги, які летіли вже четвертим рейсом після нас, погодні умови помінялися, і гелікоптер упав. Загинуло 3 члени екіпажу і 3 альпініста. Наступного року Олександр Веремійчук мріє здійснити сходження на одну з вершин восьмитисячників світу, яку поки що тримає в таємниці. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Житель села Немичинці Хмельницького району Олександр Машталер вирощує нові для жителів Хмельницької області ягоди з назвою «Жимолость» та інші екзотичні для нашої місцевості фрукти і овочі. Ягоди «Жимолості» ранніх сортів, каже Олександр Машталер, достигли, незважаючи на дощі. Господар показує кущі жимолості ранніх сортів. Каже, ягоди вродили рясно і дощі дозріванню не завадили. Ягоди крупноплодної жимолості сягають 5 см, на смак нагадують стиглий агрус. Ви бачите, який урожай жимолості. Не дивлячись на те, що були сильні дощі, для жимолості це ніякої там якоїсь негативної особливості не було. Так вона урожай хороший. Вкусові якості отлічні і росте хорошо. Садівник вирощує кілька сортів жимолості європейських та канадських селекцій. Ранні плодоносять у травні, на пізніх ягоди є до осені. Є сорта жимолості, які зберігаються на кущі 2-2,5 місяці.
Уперше за свої 6 років на подвір'ї садівника зацвіло невідоме українцям фруктове дерево, батьківщина якого Південна Америка. В народі його звуть банановим. Дерево азіміна має схожість з бананами плоди. Цього року плодів бананового дерева господар не збиратиме. От інжиру, каже Олександр Машталер, буде багато. Інжир плодоносить двічі на рік, та за температури нижче 17 градусів морозу гине. Тому він вирощує інжир у горщиках і в мороз заносить у дім. У горщиках ростуть з насіння й помідори, перець, кавуни та кабачки. Віці, бачите його? Бачите його? Маленькі. От кабачки вже маленькі. Бачите? О! Це кабачки? Так, да, це вже маленький кабачок. 2 неділі і все. Олександр Машталер каже, цього року в нього буде чималий урожай ранніх абрикос, сакових яблук, тетраплоїдного гібриду, абрикоса, личі й сливи. Рясно вродила й шовковиця. Її садівник вирощує 12 сортів і радить вживати ягоди всім і побільше. Людина, яка вживає шовковицю за сезон 7-8 кілограм, повністю на зиму обезпечує себе вітамінами, мікроелементами. Більше того, стимулює еластичність кровоносних сосуд, і людина практично не хворіє серцевими захворюваннями. В Америці дослідили, що люди, які постійно вживають шовковицю, практично не хворіють раковими захворюваннями. Не всі кущі й дерева в садибі господаря для користі, є й для естетики, як от граб плакучий, триколірний клен чи 10 сортів люпина культурного. А щоб мати такі ж врожаї фруктів, овочів та ягід, садівник-овочівник радить купувати насіння перевірених селекцій та дотримуватися технологій. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 6 футбольних команд Хмельниччини вийшли до фіналу дитячо-юнацької футбольної ліги області серед юніорів сезону 2018-2019 років. Із них 3 з обласного центру. Сьогодні команди мали фінальні зустрічі, які продовжаться і завтра. Далі наші кореспонденти з подробицями. На фінальному етапі обласних змагань з футболу серед юніорів першими зустрілися команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Хмельницького та команда «Патріот» з Кам'янця-Подільського. Першою гол забиває команда Хмельницького. Під кінець матчу кам'янчани наздоганяють. Зустріч завершилась із рахунком 1-1. Гравець команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Андрій Тихонюк каже, команда налаштована на перемогу. Налаштування було лише перемогти. Ми і спочатку приглядувались до суперника, забили і пропустили дуже прикрий м'яч. В контратаку була помилка наших деяких гравців. Автор вирішального голу Назар Гриценко розповідає, вдалося відігратись завдяки тренеру. Після першого тайму зробили деякі зміни в составі, як тренер змотивував нас і на перемогу. Просто невдало пропустили гол, а після того зібрали своїми силами свої команди і забили. Могли забивати другий, але не хватило часу. Назар Гриценко додає, грати з командою дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 було складно. Тактика була тримати сильну оборону, тому що Хмельницький ДЮСШ є атакуючою командою, і просто ловити на сильних і швидких контратаках і забивати голи. Три команди з Хмельницького увійшли до фіналу дитячо-юнацької ліги Хмельниччини, розповідає заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов. Сьогодні в фінальній частині 6 команд. Вони представляють 2 команди. Це «Патріоти» ДЮСШ номер 2, місто Кам'янець-Подільський, команда «Енергетик» з Натішина і 3 команди представляють обласний центр. Це 2 команди «Поділля-Хмельницький» і 1 дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Микола Кузніцов каже, змагання тривають ще у вересні. З вересня по листопад перше коло проходило, а з квітня місяця по травень проходили друге коло, і за результатами двоколового турніру, це ж кращі команди, потрапили в фінальну частину. Всього в обласних змаганнях з футболу серед юніорів сезону 2018-2019 років взяло участь 14 команд Хмельниччини. Андрій Гуманий, Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Кам'янець-Подільський спортсмен Роман Іванюк здобув на чемпіонаті України з паратекондо в Вінниці 2 золоті медалі, повідомляє його тренер Сергій Чайка. Роман Іванюк тренується вже більше як 8 років, але через те, що в нього травма руки, яку він отримав під час того, як його народжували, він не міг приймати участь у змаганнях тайквондо. Приймав участь він в таких міських змаганнях,
перемагав. 4 роки назад прийняв участь у першому чемпіонаті України по паратейквондо, який проходив в Запоріжжі, і там завоював срібну нагороду. За словами Сергія Чайки, у 2018 році тренер з вихованцем розпочали підготовку до чемпіонату України з паратейквондо. Роман приймав участь в олімпійському класі К-44 ваговій категорії до 75 кілограм та понад 75 кілограмів. Кількість спортсменів, які приймають участь в цих змаганнях, не така велика, але треба, щоб була конкуренція, щоб вона вкатувалась тут. А Роман важить якраз рівнесенько 75 кілограмів, тому він може виступити, як би зважитись, і в 75 кіло, і в понад 75. І наостанок нагадую, всі наші випуски ви можете переглядати в будь-який час в мережі YouTube. Всі наші матеріали ви знайдете на нашій сторінці в Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. Побачимось!